Дорогі друзі, ми розпочинаємо або продовжуємо наш репортаж з чемпіонату України з вільної боротьби та Кубок України з греко-римської боротьби серед чоловіків тут у Львові. В прекрасному палаці спорту Проху відбуваються ці змагання. На чотирьох килимах точаться безкомпромісні поєдинки за участю найсильніших борців вільного і греко-римського стилів. Приємно, що ми в такому форматі саме проводимо ці змагання, тому що борці мають можливість спілкуватися. І ось Жан Беленюк з'являється на ваших екранах першим. Жан Беленюк представляє Полтавську область, і він буде боротися з борцем, який виступає за Харків, Ярославом Фільчаковим. Давайте ми, я хочу сказати, що Жан Беленюк є олімпійським чемпіоном, багаторазовим чемпіоном Європи, багаторазовим світу. Срібний призер чемпіонату Європи 2023 багаторазовим призером світу Європи Жан Беленюк змагається проти Ярослава Фільчакова. Його суперник, видатний український призера Європи та призера срібний призер Олімпійських ігор, народний депутат України Жан Беленюк, Полтавська область. Оплески лунають на адресу Жана Беленюка. Ярослав Фільчаков, як я не договорив, він є призером Європи цього року і призером світу минулого року. Дуже сильний спортсмен. І, до речі, саме Ярослав в фіналі чемпіонату України в Черкасах видав гідний поєдинок проти Беленюка. Ярослав боровся на максимумі. Він вийшов битися за кожен епізод, і Жан це відчув. Безумовно, хороший, красивий півфінал. І, ви знаєте, хочеться подякувати організаторам за це чудове свято боротьби в цей складний для країни час. Близько 300 найсильніших борців вільного греко-римського стилю приїхали до Львова. Вчора закінчили боротьбу жінки. І ви бачите освітлення, оздоблення, красиві декорації і банери. Про все подбали організатори. Хочеться подякувати всім меценатам львівській команді на чолі з новообраним президентом Асоціації боротьби Юрієм Копитко. Зараз Жан намагається провести атаку і проходить накат у виконанні Беленюка. Дуже непросто вистояти проти Беленюка. Якщо він бере захват, намагається Фільчаков. Ох! Послухайте, але це просто таку силу, таку техніку демонструє Беленюк. Ви самі все бачили. Просто неможливо стримати. Таке відчуття, я не знаю, знаєте, як оцінити, скільки... Таке відчуття, що просто з коренем вириває дерево. І я бачив, до речі, як Жан тренувався проводити накати над важкого кома Олександром Чернецьким, призером Європи та світу, і йому це вдавалося. Йому вдавалося обхопити і накатити Олександра Чернецького, який був важчим за Беленюка майже на 50 кілограмів. Ну, на 40 з хвостиком точно. Тобто у Беленюка фантастичний захват, міцний захват, і він катить практично всіх. Одиниці там кому вдавалося вистояти, і то, напевно, не завжди вони стояли. Тому 0-5 стає рахунок за рахунок такої бездоганної професійної роботи в партері. Ми ще раз вітаємо Юрія Копитка. Ми дякуємо міністру спорту Вадиму Гуцайту, голові НОКу, який вчора завітав на урочисте відкриття цих змагань. Ми дякуємо віце-президенту Асоціації спортивної боротьби України, народному депутату Едуарду Прощуку, який зараз теж є присутнім в цьому залі і стежить за поєдинками найсильніших борців країни. Президент Федерації греко-римської боротьби України Олег Сазонов від самого початку, він теж був присутнім вчора на конференції і сьогодні з самого ранку приїхав підтримати борців до сюди, на Клепарівську, де і проходять ці змагання. Трибуни майже заповнені, у Львові люблять боротьбу, боротьба справді так було колись і так стає зараз, і це дуже хороший знак, що тому що боротьба дійсно формує сильних людей. Рахунок після першого періоду 0-5 на користь Беленюка, поки що Фільчаков поступається, подивимося, що буде далі. Так от, справді достойні суперники, сильні хлопці, боротьба сприяє розвитку і формуванню найкращих якостей в хлопцях. Тому сьогодні наша спільна мета проводити такі змагання і об'єднані змагання, об'єднаний формат, він сприяє залученню ще більшої кількості глядачів, ну і, по-друге, робить боротьбу популярною. Сьогодні дуже багато дітей, дякуючи
досягненням Жана Беленюка. Він борець дуже харизматичний, публічний, його впізнають. І справді я чую, як за моєю спиною юні вболівальники кажуть «Беленюк, Беленюк!» Тобто вони чекають на вихід і справді Беленюка впізнають. Ну і це хороший шлях для майбутнього, тому що ми, українці, нація переможців, і маємо перемагати, як вчора під час відкриття сказав Едуард Прощук, перемагати на всіх фронтах. Тому Жан Беленюк доводить своєю боротьбою, що він почувається відмінно, він відмінно легко виступає, легко пройшов всіх своїх конкурентів. Микита Алексєєв практично теж дуже гідно змагався проти Беленюка, але поступився йому Юрій Шклюба, так само бореться Закарпаття, поступився Беленюку. Ну і бачимо, що поступається Жану і Ярослав Фільчаков. Вся увага всіх глядачів майже прикута зараз до килиму Б, на якому змагається Жан Беленюк. Безумовно, це подія і приємно бачити народного бранця на килимі, який просто, якщо називається, без галстука, змагається і чесно перемагає. Це приємно бачити. Зараз є шанс, з'являється шанс у Ярослава Фільчакова. Ярославу Фільчакову зараз секундує Дмитро Пікалов. І я бачу, Ірам Саркісов також є поряд за спиною у Дмитра Пікалова. Ірам Саркісов сьогодні опікується борцями. Ну і Мурат Саркісян секундує Ярославу Фільчакову. Перепрошую, Жану Беленюку. Жану Беленюку. Фільчакову, як я вже сказав, секундує Пікалов і Ірам Саркісов. Старається Фільчаков і завжди слід віддати йому належне за характер. Жан контролює ситуацію, не поспішає, не ризикує, відчуває кожен рух, кожен жест. Він ловить, він все бачить і захищається дуже грамотно. І саме головне, що не відступає, розумієте, захист може бути різним. Можна відступати, можна уникати боротьби, Жан цього не робить. Так, він збавив оберти, але він продовжує чинити тиск і продовжує створювати загрозу для Ярослава Фільчакова. Ярослав це бачить. Ну і приємно, що і Олександр Чернецький, і Жан Беленюк, і Дмитро Цимбалюк змагаються, виходять на килим. Це говорить про те, що ну, у нас ми честь цим хлопцям, які передають борцям, які передають власний досвід. Іде Ярослав Фільчаков вперед. Втрачати нічого. 30 секунд до кінця. Треба боротися, треба просто ну, ризикувати. Ярослав це робить. Він розуміє, знаєте, як кажуть файтери, треба видати видовищний класний бій. І неважливо їм є результат, а головне подарувати емоції глядачам, емоції вболівальникам. І борцям і Фільчакову, і Жану Беленюку, безумовно, це вдалося. Можливо, ми не побачили там прийомів, але тим не менше, Жан відпрацював дуже-дуже професійно і дуже грамотно в цьому поєдинку. Я хочу дуже подякувати Ярославу Фільчакову за характер. По краю, слухайте, Жан займався танцями, і ви знаєте, оце па на краю у виконанні Беленюка говорить про те, що він дуже відчуває зону, не виходить за край і завжди працює дуже чітко. Жан Беленюк стає переможцем цього півфіналу, і завтра Жан Беленюк буде боротися за звання чемпіона. Жан Беленюк буде боротися завтра у фіналі Кубку України. Чемпіонат є з вільної боротьби і жіночої, а греко-римляни змагаються на кубку. Ми дякуємо Жану Беленю, ми дякуємо організаторам, ми дякуємо всім глядачам за увагу. Ви все бачили самі. Рівень, розумієте, це вже справді найвищий рівень. І приємно, дуже приємно, що Жан завітав до Львова, вийшов на килим і справді демонструє клас і демонструє свою боротьбу.